вітаю. Це програма «Поговоримо про музику». І сьогодні, звісно, ми будемо спілкуватися про її величність, але не тільки. Тому що в гостях у мене Людмила Лінник-Савка і проект «На шапку» у полі нашого зору. Люду, вітаю тебе. Чому не тільки про музику? Розуміємо, бо проект благодійний і десь мета того проекту. Ми не можемо її замовчувати, тому що вона головне, так? Так, власне, проект «На шапку» – музичний проект, однозначно музичний, без музики ми б нікуди тут не просунулися, але головне завдання, головна мета цього проекту – це зібрати кошти на допомогу онкогематологічному відділенню Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. Дуже так конкретно? Так, дуже конкретно. Ми вже третій рік поспіль ведемо ці концерти, провадимо цей проект у Івано-Франківську. І з самого першого року ми обрали собі нашими бенефіціарами, власне, це онкологічне відділення, і так і продовжуємо підтримувати з ними такі стосунки. Ти кажеш вже про третій рік. Так, ми зараз перед інтерв'ю згадали, що перший рік було так не дуже тривало, тому що з серпня ви почали, так, не було багато концертів, але про проект ви заявили. Це було щось нове, це було щось цікаве. Я пригадую, бо я ходила на ті перші концерти з великим інтересом. І власне, хотіла би повернути в сторону музики, тому що вже перші концерти показали незвичність того, що ви збирали живих музикантів, що ви збирали аудиторію, яка любить слухати живу музику. І ви десь заперечували ту тезу, що це складно, що це важко, тому що от ви робили. І минулий рік був дуже яскравий, плідний. Власне, так. Минулий рік у нас був, напевно, в плані розмаїття концертів, в плані розмаїття учасників, мабуть, він був найяскравіший. І це об'єктивно. Починали ми перший рік, ми дійсно почали дуже пізно, вже наприкінці серпня, у нас було буквально три концерти, у нас було більше все, бо потім холодно, сезон довелося згортати. Минулий рік у нас сезон був дуже потужний, довгий, багато концертів відбулося. Цього року ми планували теж потужно стартувати вже наприкінці травня, як тільки дозволить погода, але карантин вніс свої корективи, тому, відповідно, буквально от минулого тижня відбувся перший концерт, і ми щойно розпочинаємо. Від самого початку ми задекларували таку свою цінність, що у нас звучить музика тільки наживо. Тобто ми не допускаємо виконання навіть під мінусову фонограму. Це доволі поширено. Але це доволі складно. Це доволі складно. Музикантів знайти, маю на увазі. Скажімо, як складно. Я була приємно подивована таким моментом. Деякі учасники, які до нас зголошувалися, коли ми їм казали, окей, нема питань, але наживо. Їх це заставало трошки так зненацька. А потім вони починали шукати, а як так зробити, аби було наживо. Тобто ви десь спонукали людей рухатися, розвиватися, змінюватися? У нас ціла дитяча вокальна студія виступила повністю наживо. Хоча це діти, які співають тільки винятково під мінусівки, але вони знайшли акомпаніаторів і вони виступили повністю наживо, підготували програму фактично з нуля і представили її під такий живий супровід, фортепіано, гітара. Як на мене, це дуже цікавий досвід для всіх. Воно дуже інакше. Живе музикування дозволяє тобі певну свободу, певну імпровізацію. Це не фонограма, ти натиснув на кнопку, і вона грає, а ти співаєш, і нема тобі куди подітися. Тут зовсім по-іншому. І взаємодія зовсім інша між музикантами. Так, так, я пригадую враження дітей, які в нас спробують наживо приходять, знаєш. Теж вони спершу бояться оркестру, а потім так воно дихає їм в плечі, і вони те дихання відчувають. Ну, гітара тільки чи фортепіано. Музична школа дає можливість таку дітям. Вони всі співають під фортепіано, під супровід живих інструментів. Але ви обмежуєте, в лапках, тільки живою музикою, але ви зовсім не обмежуєте в жанрах, ви зовсім не обмежуєте в стилях. Ти кажеш, було розмаїття дуже. Можеш так якось от окреслити? Так, ми намагаємося, в нас кожен концерт, так, плюс-мінус, ми намагаємося його будувати наче в двох відділах. І перший відділ у нас більш камерний, а другий відділ може бути більш такий, якийсь важчий або інший трошки по напрямку. І в нас, як виступали і виступають абсолютно такі академічні класичні колективи. Наприклад, в нас два роки поспіль відкривали концерти струнний ансамбль «Кватрокорди» Івано-Франківської філармонії. Минулого року у нас брав участь в концерті академічний оркестр «Гармонія Нобіля» з філармонії. Цього року ми також планували з ними мати співпрацю, але і сподіваємося, що вона все ще відбудеться, але трішки теж карантин вніс свої корективи. Ми, власне, сподівалися, що вони будуть відкривати, але не склалося, власне, через карантин. Тому ми дуже сподіваємося, що в серпні після відпусток все ж таки вдасться це реалізувати, бо так само оркестр, який так довго був на карантині і не мав можливості виступати перед публікою, величезний мають жаль і біль, і бажання десь нарешті грати.
Ось, і ми маємо таку, нехай це буде перевага, так, що дуже в нас хороша локація, це вулиця, це відкритий простір, це комплекс Палацу Потоцьких. Там ми маємо можливість розмістити аудиторію глядачів з дотриманням соціальної дистанції. Там навіть працівники палацу зробили, спеціально розграфили, такий у нас там дерев'яний поміст є, вони його спеціально розграфили, аби стільці розкладати на певній відстані і таким чином обмежити трішки пересування людей, принаймні візуально дати їм показати, що ти вже заблизько і підходиш. Ось, тому ми... Ну, але видається так, що, ти кажеш, музиканти скучили однозначно, і вони багато хто скаржаться на те, що немає де виступати, вони вже раді, раді нарешті вийти на сцену, але і глядачі, мені здається, втомилися за карантин без концертів, без вистав, без кіно. Ну, тобто, я розумію, що є там категорія соціопатів, яким це все не потрібно. Але я в тій категорії, але навіть я втомилася цієї самоізоляції. Я теж, так. От, тобто, натовпу мені і далі не треба, і 2 метри мене дуже влаштовує, от так і ходіть. Знаєш, ви запам'ятали, як це було, от так і ходіть. А от концертів бракує. І ти дуже добре зауважила, що відкритий майданчик і стільці, далі все, що за стільцями, це вже на відповідальність людей, тобто розуміння так. того, що ви прийшли на захід. Концерт тільки один відбувся, так, наскільки я розумію? Так, ми щойно відкрили сезон, попередній четвер у нас відбулося відкриття сезону, концерти відбуваються у четвер, але так через 2 тижні, тобто не щотижня, а через 2 тижні, тому, користуючись нагодою, будь ласка, 16 липня, а потім 30 липня, запрошуємо Палац Потоцьких о 6 вечора у четвер. Тобто 2 четверги так. липня Палац Потоцьких збиратиме на шапку кошти для діток і глядачів, які люблять живу музику. До слова про глядачів. У мене таке враження, що є якісь такі постійні у вас, правда, є. Які приходять завжди? Є. Є люди, які з концерту в концерт приходять, регулярно приходять, регулярно роблять якісь пожертви. Ну, власне, філософія проєкту яка? Вхід вільний. Ти можеш просто прийти і просто піти. Але там стоїть капелюх. Це наш дуже щасливий капелюх. Ми його купили випадково. Наша Леся Качурова, вона, власне, ідейна натхненниця цього проєкту. Взагалі, сам проєкт розпочався ще у 2014 році в Києві. Там Радіо Рок, Соня Сотник, вони розпочали цей проєкт, коли була дуже гостра і дуже така невелика потреба для допомоги армії, українським військовим. І вони розпочали, власне, його там. А Лесі дуже сподобався сам формат. Вона запропонувала киянам, чи вони не проти, аби ми щось таке тут робили. Вони сказали, що навпаки, тільки за, аби Зайсно. Цей проєкт поширювався, і вони будуть раді. Тож ми запозичили в них назву, запозичили в них формат, але... Цільове спрямування коштів у нас інше. По-перше, це вже було значно пізніше. У фронту потреби не зменшуються, але тим не менше і хворих дітей ніхто не скасовував. Угу. Тому ми вирішили ось так на лікарні. І оцей капелюшок ми його придбали під час одного з благодійних ярмарків, власне, коли нам не вистачило скриньок. Угу. Ми робили благодійний концерт для важкохворого хлопчика ще до проекту на шапку. І, власне, нам не вистачило скриньок, і Леся забігла в перший магазин, який попався, і там стояв такий сірий капелюх, вона його купила. Тобто він одразу був для цього? Так. І ми в нього збирали гроші. І так цей капелюх перейшов у спадок проєкту на шапку, і це дуже щасливий капелюх, бо, наскільки я знаю, ця дитина зараз здорова, і все класно. Дякувати Богу. Капелюх як талісман. Ми вже так, ми запросили 16-го і запросили на 30-те, і так за щасливим збігом обставин. У нас є відео і артистів, які виступатимуть 16-го, і артистів, які виступатимуть 30-го. Звісно, вони не на сцені Палацу Потоцьких, але для того вони і не на сцені, аби люди прийшли і подивилися на них власне. На цій сцені. Так? Розкажи кілька слів, які це мають бути концерти, проанонсуй їх. Так, власне кажучи, 16-те число, найближчий концерт, який у нас буде, це дуже приємний особисто для мене концерт, бо дівчатка, діти. Які співатимуть, так, по-перше, це діти. Власне, відкривали ми також з дітьми, там співали діти, грали, точніше, грали діти. Цього разу діти співатимуть, і це дуже фантастично і дуже гарно. У нас буде співати вокальний гурт «Газдиньки». No.
наша Анишка Лемза, Янішка Вися отдавала. Я розказую пані Оксані про те, що будуть не тільки газдинки, будуть співати газдинки. Ми шалено любимо дівчат і дуже були втішені, що ти маєш можливість їх до нас привезти. Пам'ятаємо, як вони минулого року в нас співали, наскільки це було драйвово, енергійно і якісно. І, ну, просто фірма. Неймовірно тішимося, що ви маєте змогу. Дякую. Також в концерті буде брати дівчинка участь бандуристка. Дуже талановита дівчинка і юна вокалістка також, вона вже студентка, але поки тільки перший курс завершила. Тобто ми також цього разу такі молоді, дуже юні виконавці, але тим не менше їхня юність не жодним чином не применшує їхнього професіоналізму. Вони надзвичайно класні, надзвичайно талановиті, красиві і щирим серцем ідуть це робити. Ну, направду, щирим серцем, бо я тобі скажу враження зсередини, коли я дізналася, що ми запрошені, і написала, вони дуже бідкалися. Ми на репетиції, ми зробили дві нові пісні за карантин. Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босую на нарешті зустрілися в сквері біля нашого палацу культури «Мінерал» і співали в сквері. Мер Калуша з вікна дивився і казав, що там робиться, а чого Лісовська по клумбі танцює? А я не по клумбі, я довкола клумби танцюю. От, і коли я вже приїхала в Франківськ, написала, дівчата, ми не просто так займаємося, у нас буде нарешті концерт. Ну, тобто, нарешті концерт – це щоб глядачі зрозуміли, що для творчих людей, для артистів зараз це означає. Нарешті можливість вийти на сцену і винести. Бо можна записувати дуже багато для Ютубу, можна записувати, але ти не бачиш оцих очей, навпроти, ти не відчуваєш обміну енергією. І тому я дякую тобі, дякую всім вам, що газдинки нарешті вийдуть на сцену і заспівають, супер, і нові пісні теж. Ми дуже тішимося, що так співпало. І вам виходить, і в нас є можливість, бо справді, по-перше, колектив того вартий. Дівчата дуже круті, вони співають неймовірно, вони співають класно, у вас супрові аранжування і класний репертуар. То дякую. Я щиро це абсолютно кажу, не тому, що ми там в цій студії, і ти ведуча, а я в гостях. Але абсолютно щиро це кажу, бо насправді дійсно дуже класні дівчата. Що стосується 30-го числа, то ми там будемо мати такий теж цікавий дуже формат концерту, власне, в двох відділах, як це в нас завжди традиційно було. І в першому відділі ми чекаємо на кватрокорди, струнний ансамбль. Як же ж без них? Це також люди, які настільки віддані музиці, які так люблять її творити, грати, проживати. І їх, вони завжди дуже активно відгукуються і дуже охочі на будь-яку пропозицію. Чи це благодійна пропозиція, чи це щось таке популяризаторське, чи це щось комерційне. Вони дуже активні і завжди готові грати. В них величезний репертуар на всі випадки життя, просто
Так. І Анжела Приходько, художній керівник колективу, надзвичайно також вона енергійна і постійно шукає можливості, щоб колектив реалізовував себе творчо. Це дуже важливо для колективу, для артистів. Справді цей обмін енергією з живими глядачами, звук живих оплесків, воно як свого роду, напевно, наркотик для тих людей, які одного разу спробували сцену, публічний виступ. Якщо воно їм зайшло, то це вже на все життя однозначно. І в другій частині також великі друзі проєкту «На шапку» – це дует «Сова», подружжя, але вони цього разу підготували для нас якийсь сюрприз. Розширений, так. Так, і я навіть відверто кажучи… Власне, мені дуже приємно, що в цій програмі ми цей розширений склад покажемо. Тобто ми привідкриємо вже те, що буде 30-го. Більше того, ви навіть вже знаєте, а я ще ні, бо я ще їх таким оцим новим великим складом жодного разу не бачила і знаю, що це великий сюрприз для мене особисто, оскільки я вже їх знаю давно і вони в двох попередніх проєктах «На шапку» вони теж брали участь і в інших якихось наших спільних проєктах теж. Але завжди тільки як дует. Цього разу вони приготували якусь таку вау-штуку і насправді дуже з невеликим нетерпінням чекаю. Я не твій брат, ти не сестра моя. Ніколи не розказуй мені, хто є гірший, хто кращий на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а глибока і темна, до самого дна, до самого, самого дна, а до берега тихо. Поранені душі живих кораблів, а від берега знову море йду, і хто вірив і правду знати хотів. Я дуже багато не покажу і не розкажу, тому що ми записали тільки дві композиції, ми покажемо фрагментик однієї і десь цілу іншу, але, власне, друга частина, я думаю, що вона не з двох композицій складатиметься. Однозначно, ні, це буде повноцінний відділ на 40-45 хвилин, так, тобто ми плануємо так два відділи, 45 плюс 45 приблизно, так. І впевнені, що це буде мега круто, тому запрошуємо всіх, чекаємо всіх і це безпечно. Це на відкритому повітрі, це не замкнений простір. Ви самі можете скоригувати, на якій відстані ви знаходитеся від людей. Самі можете дивитися, як вам краще розташуватися, аби чутися спокійно, чи вам одягти маску, чи вам вона не потрібна, але ви тоді дотримуєтеся дистанції. Тобто ці всі речі, власне, відкритий простір Палацу Потоцьких дозволяє зробити, тому ласкаво просимо. Ну, я думаю, що це дуже цікаво і дуже зараз потрібно, бо дуже просто. Просто прийти. Вільний вхід, так, жодних квитків вхідних немає, але там уже, коли концерт звучить, я не знаю, мені здається, що кожен глядач відчуває потребу подякувати артистові. Подякувати в тому числі матеріально. Артистам велика честь і хвала, що вони хочуть цю матеріальну віддяку віддати, поефірувати для діток. Тобто це, ну, потрійний такий якийсь, от потрійне таке коло. Так. Тобто, фактично, глядач платить за те, що отримав насолоду від музики. Але артист передає цю оплату для благої цілі. І дуже, дуже гарно. Я знаю, що у вас зазвичай там ще якісь столики, щось ви там організовуєте, якусь торгівлю. Такий міні-ярмарок. Так, ми організовуємо такий невеличкий ярмарок. На першому концерті нам не вдалося, бо він якось так, ми до останнього вагалися, чи ми будемо його проводити, чи не будемо. В результаті ми його таки провели і з ярмарком трішки не встигли. Але до ярмарку також долучаються люди наші і, власне, ті товари, які там продаються на ярмарку, як правило, це якісь смаколики, розмальовані пряники або якийсь дрібний декор, то також ці всі виручені кошти, вони теж всі в шапку. Ось там ніхто на цьому не заробляє. І що важливо і що особливо в цьогорічному сезоні на шапку, ми, оскільки до останнього мали пересторогу, відбудеться концерт для публіки чи не відбудеться, то ми вирішили цього разу зробити його в двох форматах – і наживо, і онлайн.
Тобто, окрім того, що ми робимо концерт наживо на Палаці Потоцьких, ми запрошуємо всіх охочих, хто має Фейсбук, хто має інтернет, 16 та 30 числа у прямому ефірі о 18:00 заходьте на Фейсбук, на сторінку «На шапку», і там буде стрім. Ви можете дивитися цей стрім, насолоджуватися музикою. Також там буде рахунок, на який можна скидати благодійні пожертви. Минулого разу під час концерту ми таким чином зібрали 1200 гривень, і це немало і небагато, але... Ну, як для онлайну, як для онлайну, і першого разу, і першого разу, і що ми його не особливо якось просували, не рекламували через Фейсбук платно і так далі. Тобто це тільки ті люди, які справді наживо підключилися і побачили, і вирішили, що ось можна заефірувати ще таким чином. То воно дуже добре насправді. І класно, що є така можливість, є можливість. Вона буде стрімати. Так і зараз, тому так, хто так. не бачить, що свої плани якось не може скоригувати для того, аби прийти в Палац Потоцьких, ви можете просто відкрити ноутбук, де би ви не були, є інтернет, і подивитися ці концерти, власне. І поефірувати кошти для доброї справи. Ну, якщо ми почали з того, для чого кошти, минулого року сезон, чим завершився для лікарні? Тобто, чим саме ви допомогли? Ну, щоб це не було так голослівно, от ми робимо добру справу. Якщо в першому сезоні ми вже говорили про це, що концертів було дуже мало, відповідно, там сума коштів була така дуже невеличка. І фактично в першому сезоні ми використали ці гроші на якісь такі абсолютно дрібні витратні матеріали, там якісь от, терміново було треба якийсь спирт, якісь рукавички, ну такі от дрібні розхідники було потрібно. І фактично та невеличка сума коштів на них і пішла. То в другому сезоні нам вдалося купити те, що ми хотіли. Ми від самого початку хотіли придбати такий прилад для лікарні. Він має назву веновізор. Це такий свого роду як сканер для судин. Тобто спеціальний світловий промінь, який направляється на руку, наприклад, чи на шию, куди завгодно, де розміщені вени. І маніпулятивна сестра бачить, яким чином їй у вену заходити і ставити там чи крапельницю, чи брати аналіз, чи, чи заводити катетер. Так? Тобто це... Хімія, хіміотерапія, яку проходять діти в онкологічному відділенні, вона ж не тільки рак вбиває, вона і дуже сильно має великий вплив на організм також. Тому, відповідно, судини, вени в цих діток, вони, як правило, ламкі, заховані, їх 100-500 разів прокололи і ще попробуй знайти там то місце. Відповідно, уявляєте дитину в стресі, яка лікується дуже тривалий період часу, це не один укольчик і не два, і навіть не п'ять. Це дуже тривале лікування. Вони там лікуються по півроку, більше лікуються, так? І коли медсестра з п'ятого разу потрапляє в вену, не тому, що вона не вміє, а тому, що вен не нема. Видно. Так, тому що їх нема. І, відповідно, це обладнання дуже спростило роботу і персоналу, і зменшило страждання і стрес для цих дітей. Ми дуже тішимося, що вдалося його придбати. Це також був цілий квест, як виявляється, його не так просто купити. Ну, ми думали, що ми зберемо гроші, підемо там кудись і купимо. Виявляється, ні. І це був цілий квест, як його замовити. Вдалося, слава Богу. Ну, загадувати наперед на цей сезон не будемо, тому що сезон невеликий, мабуть, але якась мета є? Мета є, і вона дуже конкретна і дуже означена. Ми знаємо, що в онкогематологічному відділенні планується ремонт. Наскільки мені відомо, вже є складений проектно-кошторисна документація, тобто вже зрозуміло, скільки коштів потрібно на цей ремонт, що саме потрібно, які матеріали, що вони хочуть зробити. Знаю, що там планується велике переобладнання вентиляційної системи, що дуже важливо. Так, ми розуміємо, з яким діагнозами там діти лежать і наскільки для них важливо, аби не виникала внутрішньолікарняна інфекція. Тому оця вентиляційна система, це також дуже-дуже важливо. Це великі кошти, і ми дуже свідомі того, що одним проектом на шапку ми не зберемо таких коштів, і, можливо, навіть і 10% не зберемо від тих коштів, бо це дуже велика сума насправді. Але ми сподіваємося, що через цей проєкт, і коли ми постійно будемо про це нагадувати, в тому числі от сьогодні в ефірі цієї програми, яка, можливо, зовсім не про те, але в той же час і про те, ми дуже сподіваємося, що нас почують ті люди, які можуть допомогти безпосередньо, можливо, фінансами, можливо, матеріалами, можливо, ще чимось, так? І, звісно, що цей проект не відбудеться без допомоги влади, без допомоги обласної державної адміністрації і, ну, з якихось таких цільових коштів на той ремонт, бо це справді велика сума, і тільки силами громади, тільки силами людей це надзвичайно складно зробити. Але ми сподіваємося, що ми тут в даному випадку є як
підтримку. Каталізатор своєрідний, можливо, навіть буде для того, аби почали рухатись. Ти сказала, що не зовсім про те, але насправді програма «Поговоримо про музику», але, знаєш, сказати на завершення, що музика допомагає творити добрі справи, нам, як музикантам, ну просто дуже приємно це сказати. Дай Боже, аби ті концерти вдавалися, щоб мета, власне, була досягнута, а глядачі отримали насолоду, якої вони вже давно заслужили, тому що всі величемні сиділи в карантині, а тепер можна піти і послухати музику. Дякую тобі, Люда, за розмову і за те, що ти робиш. Ну, а вам нагадую, що це була програма «Поговоримо про музику» в ефірі обласного телебачення Галичина. Дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське. Запам'ятай, розслабся, не парся, розслабся, не парся, в житті усіх буває лажа, надіюся, пісня тобі пінка.